події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Плакати, боти, смски. Чому нинішня передвиборча кампанія претендує на звання найбруднішої? Розбій з присмаком політики. Кого оголосили в розшук за напад на фермера і до чого тут вибори? Екстрадиція, на яку чекали 2 роки. Лівія видала Британії підозрюваного в тероризмі. Чому це так важливо для Лондона? Парламентські вибори вже цієї неділі. І сьогодні останній день оголошення результатів соцопитувань. Нові дані оприлюднив міжнародний дослідницький центр «Бюрі Україна». Згідно з ними, до парламенту приходять 4 партії, які саме, дивіться в матеріалі. Уподобання тих, хто визначився з вибором і збирається голосувати, розподілилися таким чином. Понад 41% опитаних підтримують партію «Слуга народу», лідером якої є Дмитро Разумков. Зріс рейтинг в опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука. Їм симпатизують 18,6% респондентів. Фахівці відзначають стрімкий стрибок рейтингу цієї політсили. Далі йде «Європейська солідарність» Петра Порошенка. У неї дещо більше, ніж 11%. Понад 7% опитаних підтримують партію «Батьківщина» Юлії Тимошенко. А поки до виборів є час, тривають гучні політичні переформатування. Депутати Херсонської обласної та міської ради від «Опоблоку» написали заяви про перехід в опозиційну платформу «За життя». Чим пояснили таке рішення, дивіться далі. На Херсонщині невдовзі фракції опозиційного блоку в обласній та районних радах припинять своє існування. Принаймні, про свій вихід з об'єднань уже заявили більшість членів. Усі вони готуються поповнити лави опозиційної платформи «За життя». Ми прийняли усвідомлене та єдине правильне рішення про вихід із фракції опозиційного блоку у відповідних радах, про вихід з партії опозиційного блоку та утворення у відповідних радах, а саме у Херсонській міській, у Херсонській обласній та у відповідних районних радах в місті Херсоні, депутатських груп політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» як єдиної, по суті, політичної сили, опозиційної спрямованості, єдиної сили, яка має свою чітку ідеологію, єдиної сили, яка сьогодні готова відстоювати мир в нашій державі, повернути людям упевненість у завтрашньому дні, повернути людям стабільність. Ідеологічні протиріччя всередині опозиційного блоку в Херсоні почалися півроку тому, ще напередодні президентських виборів. Зараз розкол став неминучим, заявляють депутати. З самого початку, коли відчулось якесь таке непорозуміння між двома крилами політичної сили опозиційний блок, переважна більшість виступила за об'єднання все ж таки на платформі як єдиного кандидата Бойка. Разом з тим керівництво обласної організації пішло іншим шляхом. І через то однозначно ми сьогодні підтвердили своє рішення щодо розподілу. На прес-конференції пояснили, що об'єдналися навколо Юрія Бойка, оскільки його професійна команда вже робить ті кроки, які нині є найбільш нагальними. Зокрема, керівництво партії «Опозиційна платформа «За життя» вже провело низку переговорів щодо зниження ціни на газ та сприяло звільненню 4 полонених українців. Нужно объединяться на базе вопросов мира и экономического процветания страны. Так как партия «За життя» является сейчас рейтинговой и действительно оппозиционной, я приняла для себя решение поддержать кандидата от партии «За життя» по 183 округу и сняться в его пользу. Для того, чтобы наши люди увидели это объединение и сделали для себя правильный выбор. Уже у серпні відбудуться чергові сесії місцевих рад. Саме тоді офіційно оформлять створення груп опозиційної платформи «За життя». Після переформатування ради продовжать працювати над вирішенням нагальних соціально-економічних та соціальних проблем Херсонщини. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область. Та не лише на Херсонщині фракції «Опоблоку» зникають з політичної мапи місцевих рад. Сьогодні у Сумській облраді фракції цієї політсили припинили існування. Таке рішення ухвалили депутати на засіданні, натомість оголосили про створення депутатської групи «Опозиційна платформа «За життя». Вони пояснили, що перебування в «Опоблоці» перетворилося на обслуговування бізнес-інтересів його нинішніх керівників. І наголосили, що зробили продуманий вибір на користь відповідальної політсили. І сьогодні ж про припинення існування фракції «Опоблоку» в Чернівецькій облраді заявив уже колишній її очільник Олександр Болтунов на своїй сторінці в соцмережі. Він зазначив, що його однодумці найближчим часом створять групу «Опозиційної платформи «За життя», оскільки
оскільки саме ця політсила зможе дати відповідь на ті виклики, які нині стоять перед країною. Підвищити пенсії та встановити мир на Донбасі – це головні завдання, які ставить перед собою співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Про це він повідомив під час візиту на Дніпропетровщину. Докладніше далі. Кривий Ріг, сільськогосподарський ринок. Співголова «Опозиційної платформи за життя» Юрій Бойко цікавиться найулюбленішим продуктом українців – салом. Смотрите, який. Свіжайше, вкусно. Нардеп Залюбки придбав кілька видів. І завжди, куди приїжджаю, по партійним ділам, навіть, я завжди йду, покупаю сало і сравнюваю регіони, от, де як готують. І от я сьогодні купив, дійсно, кілька видів, щоб порівняти з тими регіонами, де я був раніше. Харків, там, Полтава. От везде стараюсь покупати сало. Утім, не лише це привело народного депутата до Кривого Рогу. Головне – спілкування з людьми, а питань чимало. Від нових робочих місць до збільшення пенсій. 30 років і 4 місяці. Мені не повисили пенсію. Чому? Непонятно. Тому що вони обманули ці реформи людей. Вони сказали, що вони повисять їм пенсію. Те, у кого була маленька пенсія, дали 50 гривень, а у кого було 4 тисячі гривень, дали ще плюс 400. Цю проблему ми знаємо, вона у нас є в програмі, ми обов'язково пенсіонерам поможемо. Та чи не найболючіше питання для жителів Кривого Рогу – екологія? Наверно, в першу чергу екологія. От реально на це увагу звернула, якщо б від мене щось залежало в цій житті. Тому що відсюди найбільше проблем. На цьому наголошують і місцеві активісти «Опозиційної платформи за життя». Це проблема номер один, яка тягне за собою медицину, яка тягне за собою після медицини. Нет ні одного учреждення, яке може допомогти людям онкобольним. Ці люди, ну, Кривий Ріг, одне з перших місць займає по всій Україні по онкобольним, людям з онкозаболіванням. Представники «Опозиційної платформи за життя» обіцяють допомогти жителям промислового регіону. От людей задавила бідність. Люди сподіваються, щоб їх вирвав хтось із бідності. Наша політична сила, «Опозиційна платформа за життя», має чіткі і зрозумілі відповіді, як це зробити. Як людей вивести з тотальної бідності, куди їх забросили за останні 5 років. Тому я вважаю, що ми на правильному путі, коли ми договорилися про зниження комунальних тарифів. Ми договорилися про те, щоб дешевше був газ, дешевше енергоносителі. Ми встановимо жорсткий контроль за цінами на товари першої необхідності. І все це допоможе вийти від бідності. А ось із мешканцями Дніпра, Марганця та Кам'янського Юрій Бойко провів відеоконференцію. Політику розповідали про наболіле – мізерні пенсії, низькі зарплати, високі тарифи та ціни. Юрій Бойко запевнив, політична сила «Опозиційна платформа за життя», з якою політик йде у парламент, має конкретні законопроекти та рішення, за допомогою яких вдасться досягти зниження тарифів, цін, збільшення пенсій та зарплат, хоча головне завдання, яке ставить перед собою «Опозиційна платформа за життя» – встановлення миру на Донбасі. Сьогодні вже всі розуміють, що треба переходити до переговорів. Такий клубок противоречий накоплений за ці роки, що розворачувати його і розв'язувати прийдеться довгим. Це будуть довгі переговори і компроміс, о чому треба чесно говорити людям. Що без компромісу цю проблему не вирішити. І от грань компромісу, якраз те, в чому нас упрекають і розказують, як ви будете там продавати родину, на самом деле в вашому кругу я можу сказати, що грань компромісу – це буде закон об особому статусі Донбасу, цих частей, на несколько лет для восстановления инфраструктуры и возврата их мирной жизни. И закон об амнистии, который для тех, естественно, кто не участвовал в преступлениях. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер. Покроковий план, як досягти миру на Донбасі, напередодні у Страсбурзі представив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Вислухати пропозиції українського політика прийшли депутати Європарламенту. Мирний план передбачає проведення переговорів Київ, Донецьк, Луганськ, Москва та надання регіону статусу автономії шляхом внесення змін до Конституції. На думку Медведчука, аби повернути людей, їм треба надати гарантії безпеки, щоб вони повірили українській владі. При цьому про зміну кордону в Україні не може бути й мови, запевнив політик. А вже сьогодні відбулася зустріч голови політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука у Петербурзі. Туди його запросив президент Російської Федерації. У розмові також взяв участь очільник Білорусі Олександр Лукашенко. Які саме питання обговорювали, дивіться далі в матеріалі.
В ході зустрічі у Санкт-Петербурзі обговорили мирне врегулювання ситуації на Донбасі, відновлення українсько-російських відносин та ряд економічних питань. Насамперед Володимир Путін заявив, що Росія готова підтримати політичні сили в Україні, які готові до відновлення повноформатних відносин з Російською Федерацією. Ми ставимо задачу повернути людей, в першу чергу, на території, через їх знання, через їх бажання повернутися. І ми це називаємо «Вернути Донбас в Україну», «Україну на Донбас». Було дуже багато питань, питання, які касали взаємовідносин Росії і України в плані мирного регулювання. І ну, все це супроводжувалось бажанням і рішимістю цих людей допомогти зробити так, щоб мир в Україні наступив і бойові дії на юго-востокі моєї країни були прекращені. Наша політична сила активно встановлює діалог і одної з програмних задач – одной из программных задач, которая стоит сегодня перед нашей партией, это восстановление экономических отношений с Российской Федерацией. Вы знаете о том, что у нас были встречи с руководством правительства, с председателем правительства Дмитрием Анатольевичем Медведевым, где была достигнута договоренность и предложение российской стороны в случае прямых поставок газа снижение цены на 25%. И вы поддержали это потом публично, о том, что такая договоренность есть. И это тот вариант, который на сегодняшний день улучшит ту ситуацію в країні, яка сложилася в жилищно-комунальних тарифах по відношенню к нашим гражданам. Однією з головних тем стало також питання звільнення полонених. Президент Росії подякував Віктору Медведчуку за гуманітарну діяльність. В Україні триває підготовка до виборів, і перемогу кандидати планують здобувати у різний спосіб. Хтось традиційно, грічкосійством, а дехто вдається до новітніх способів махінацій. Тож, які вони? Сучасні тренди шахрайства, розкаже Богдан Вербицький. У кожного з них свій шлях до перемоги. Хтось намагається скласти виборчу програму, хтось розставляє агітаційні намети. Часто густо прихильність виборців завойовують пакетами з гречкою та іншим провіантом. Не роздавіть дитину з пакетами зі своїми. Боже, люди та діти ж стоять, ми ще ненормальні, чи що? Кошмар! Однак політичні реалії, як і методи махінацій на виборах, змінюються. Якщо ми раніше казали, що є умовно прямий підкуп, грічкосійство, якісь там продуктові набори, заохочення іншими умовно, я не знаю, там подарунками, зараз використовуються й інші технології, спрямовані на здешевшення голосу виборця, ну і на легший спосіб потрапляння до Верховної Ради. Ось такі повідомлення на свої мобільні телефони отримали жителі на заході країни. Зміст доволі простий. СМС-розсилки з інформацією, що стосовно політичної партії «Голос», яка не проходить до Верховної Ради. Особа, яка використовує дану СМС-розсилку з альфа-іменем «Перемога», являється одним із депутатів міських сільських рад Львівської області, також розсилав і агітацію відносно політичної партії ЄС, а також всі публічні виступи лідерів та членів кандидатів-депутатів від цієї політичної партії по Львівському регіону. Повідомлення від операторів надходять не тільки агітаційні. Подібні технології використовують і проти опозиції. На Одещині користувачі отримали звістки, що нардеп Іван Фурсін та депутат облради Віталій Саутьонков начебто товаришують із п'ятим президентом Петром Порошенком. К сожалению, мои оппоненты настолько переживают за результаты выборов, что пускаются на самые грязные методы политической борьбы. Мне печально, что ребята, которые называют себя новыми лицами, занимаются подобного рода грязными политическими методами борьбы. Это доказывает лишь то, что они не уверены в своей победе. А я в своей победе уверен. Хочу обратиться к этому мобильному оператору, чтобы они навели порядок в этих рассылках, чтобы они это остановили. Это в их технических возможностях. Они контролируют эту рассылку, когда им это выгодно. Вы же понимаете, что рассылка используется обычно для чего? Для коммерческих целей. А как же это так, они пропускают такие сообщения в таком огромном количестве с одного телефона и в это не вмешиваются, и это не блокируют? І не лише смс-ками єдиними. Ще одна поширена брудна технологія – клони. Однофамільці або люди раптом напередодні виборів починають міняти паспорти, які за дивним збігом обставин співпадають з ім'ям
основних кандидатів, які можуть перемогти на округах, потім виставляються ці двійники, вони зазвичай десь 3-4% можуть забрати від справжнього кандидата. Заради своєї перемоги мажоритарники не грибують навіть використовувати інших політиків. На Луганщині є декілька показових округів, де використовуються фото з Юрієм Анатолійовичем Бойком. Наприклад, 113 округ, фото з Бойко використовують і декілька інших кандидатів, які жодного відношення до політсили не мають. Перешкодити нашесті клонів та махінаціями з СМС можуть лише зміни до законів і скасування мажоритарки, адже контролювати саме цю частину виборчої системи найважче. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко. Подробиці телеканал Інтер. На боротьбу з опонентами кандидати не шкодують ані коштів, ані зусиль політтехнологів. Інколи проти прохідного об'єднуються одразу два опоненти. Більшість політологів та аналітиків уже вважають, що ця кампанія може стати найбруднішою. Як працюють такі технології, розкажуть мої колеги на прикладі одного з округів Харківщини. Місто Балаклія Харківської області, 178-й виборчий округ. Мешканці цієї багатоповерхівки зранку побачили, що їхній під'їзд геть заліплений плакатами з обличчям кандидата-самовисуванця. У нас починає тут, все возле підвалу було заліплено, там де вхід. Також вхід в під'їзд у нас був повністю, вся двір була заліплена, ось тут видно, що віддирали жильці нашого дому, також з цієї сторони, яка не віддирається, тому що в місті це шпаклівка прийдеться відклеїти. Камери відеоспостереження зафіксували тих, хто розклеював. Заліпили все, що можна, і на клей грошей не пошкодували. Взяли дуже якісний, що не відривається. У людей, які змушені були вичищати стіни своїх під'їздів, залишилося негативне ставлення до людини на плакаті. Звісно, почали всі психувати про те, що наш під'їзд, де ми живемо, не важливо, а кому це написано, що це все було обклеєно, що прийшлося потім всім це займатися безсмисленою роботою, яка навіть... Не одіратися, тому що і шпаклювка місця віддерються. У сусідньому дворі бабусі читають газети. Їх рознесли по скриньках, повикладали на підвіконня, розкидали по підлозі. Люди старшого віку звикли вірити друкованому слову. А тут кольорова, якісна поліграфія і суцільний негатив. І вдруг така газета. Навіть я, наскільки знаю, і то я взагалі... Ну, немножко были в замешательстве было, понимаете или нет? И при том, зачем вот эта грязь? Получается, газета-то официальная, это же как бы пресса. Это же не листовка, которая была наклеена на 14-м там или где-то у нас. Да, это же вроде бы опечатная, официальная. Сидит бабушка там и говорит, честно говорит, я вже нічого не розумію. У мене вже така голова від усього. На листівках не зазначено жодних вихідних даних. Зате купа прямих звинувачень у модних гріхах, крадіжках та корупції. Саме вони обурюють виборців. Поліція навіть затримала розповсюджувача чорного піару. Втім, обмежилася адмінпротоколом. Спочатку виборчої кампанії працівники Балаклійського відділу поліції зареєстрували 13 заяв та повідомлень, пов'язаних з порушенням виборчого законодавства. У більшості випадків звернення громадян стосувалися проведення незаконної агітації. Усього зареєстровано 11 таких фактів. Балаклійська поліція також зафіксувала два повідомлення, пов'язаних із можливим підкупом виборців. Складено 6 адміністративних протоколів, більшість з яких за розповсюдження друкованих матеріалів передвиборної агітації без передбаченої законодавством інформації. І така ситуація не лише в Балаклії. Не менш агресивна агітація ведеться і в Первомайському, Барвіненковому, Близнюках. А в соцмережах працюють так звані боти. Блогер Олександр Сергієнко помітив, як на території цього ж округу діє ціла ботоферма, яка розміщує пости чи коментарі із негативом на кандидата-самовисуванця. Наняли групу людей або там декількох людей, які створили ряд акаунтів. На даний момент це близько 40 акаунтів всього. І вони всі разом, там Бревенкова, це Балаклія, там Піромайський, вони створюють постійно, кожного дня це йде постійний потік бруду, негативу, якихось таких от коментарів. Все йде в одному стилі. От, з метою там очерніть одного з кандидатів. 40 акаунтів абсолютно достатньо, на мою думку, знов-таки, щоб створити якийсь фон певний, інформаційний. Усе це – спеціально розроблені методи маніпуляції свідомістю виборців, пояснює експерт із політичних комунікацій. Наприклад, як у Балаклії, Первомайському, Барвіненковому і Близнюках розклеюють плакати, де безпартійного кандидата нібито підтримує непопулярна в окрузі політична сила. Нами було виявлено листівки від Європейської солідарності, які містили реквізити даної партії, і замовником була Європейська солідарність. Проте, перевіривши дані, ми встановили, що це не є дійсністю.
вони не проплачують з виборчого фонду кандидату. Пізніше люди розберуться, що це брехня. Проте у свідомості багатьох залишиться негативна асоціація. Основним прийомом, який використовували в першій хвилі, є мінусовка. Технологія мінусування таким образом, що і спорити з ложью, і не спорити одновременно опасно. Це усилюється плакатами, а якоби підтримки кандидата зі сторони непопулярної в регіоні політичної сили бувшого президента. Цю ж риторику позже підхватили в штабі другого кандидата. В своїй передвиборній газеті вони применили прийом демонізації, создавая пару чорна-біла, добрий, злой, де этот оппонент весь в белом, по моим оценкам, на 4 волны чернухи было использовано 400 тысяч листовок общей стоимостью около 2 миллионов гривен. Такі величезні кошти витратили на плакати, ще не менші на ботоферми. Та чи спрацювали ці чорні технології, побачимо 21 липня. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Майже 400 повідомлень про порушення виборчого законодавства надійшло до поліції Запорізької області. Мілеова частина – це незаконна агітація та підкуп виборців. Серед лідерів передвиборчих махінацій – кандидати від опозиційного блоку. За даними слідства, кандидати від поліцейських влаштували концерт. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Зафіксували порушення і в розміщенні агітації політичної партії. На захід при наявності навіть квитками не попали, бо нас не пустила охорона. Ми своїми очами ми не бачили цього, але до нас теж доходять розмови про те, що там надаються і подаруночки невеликі, і годують виборця. Найбільше в місті Запоріжжя лідують по розміщенню матеріалів передвиборної агітації без вихідних даних. Це так звана команда «Буряка», зареєстровані кандидати Ігор Чумаченко, Віктор Бузько, Анатолій Пюставаров, до речі, сам Володимир Буряк. Проводили підкуп виборців у Запорізькій області і наразі продовжується досудове розслідування, продовжуються слідчі дії, які покликані встановити склад злочину. Розпочато досудове розслідування, яке проводять слідчі УСБУ в області щодо допомоги представникам іноземних організацій щодо проведення підривної діяльності відносно України, а також щодо підкупу виборців. На випадки передвиборчих махінацій вже звернуло увагу в Кабміні. Його очільник Володимир Гройсман закликав міністра внутрішніх справ Арсена Авакова негайно перевірити факт розповсюдження фейків через СМС та соціальні мережі. За словами прем'єра, подібне трапляється регулярно, а фінансуються такі технології з порушенням законодавства. Такі речі фінансуються поза межами виборчих фондів. Насправді, я хотів би сьогодні звернутися, Арсен Борисович, до вас і Національної поліції. Буквально вчора чи позавчора ви ще викрили одного ініціатора проти однієї з молодих політичних сил, яких дискредитували за допомогою СМС. Сьогодні дискредитуються абсолютно всі політичні сили демократичного табору. В Міністерстві внутрішніх справ Національної поліції знаходиться поза підтримкою всіх, хто бере участь в парламентських виборах. Ті факти, що ви сказали, вони дійсно є. Дійсно, ми маємо співпрацю із Фейсбуком, із Твіттером, із Гуглом. Ми будемо оприлюднювати такі факти, коли у нас є непроплачена із виборчого фонду, в тому числі контрреклама. Це заборонено законом. Ми розглянемо і подивимось, хто це, щоб не бути голослівним. На Одещині поліція оголосила в розшук Віктора Польганіча та заочно повідомила йому про підозру в розбійному нападі. За даними слідства, чоловік скоїв злочин днями поблизу міста Березівка разом з трьома спільниками. Нагадаю, тоді нападники жорстоко побили місцевого фермера Олександра Пилипенка, завдали йому 8 ножових поранень та вкрали в нього велику суму грошей. Зараз потерпілий у лікарні. Фермер каже, 2 роки тому Польганіч разом з іншими рейдерами захопив його урожай зерна. Днями Пилипенко розклеїв по місту плакати, в яких викривав шахрайство зловмисників. Вважає, таким чином йому натякнула, аби мовчав, бо дружина Польганіча балотується на виборах у Верховну Раду. Встановлено одну з осіб, який заочно повідомлено про підозру. Ним виявився житель Ширяївського району Польганіч Віктор Михайлович. Та його оголошено в розшук. Також готуються проекти повідомлень іншим учасникам вчинення вказаного злочину. Після встановлення місцезнаходження вказаних осіб, які вчинили злочин, слідчі планують звертатись з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Про перші результати впровадження ринку електроенергії сьогодні говорили представники профільних відомств та керівники підприємств. Нараду скликала Федерація роботодавців України. Головна проблема, зазначають фахівці, це здорожчання електроенергії і, як наслідок, підвищення цін на продукцію. Натомість експерти пропонують зменшити фінансові зобов'язання для бізнесу в сфері енергетики. До відкриття ринку регулятор, відповідно до закону про ринок електричної енергії, повинен був вирішити питання перекресного субсидіювання, яке у нас спостерігалось всі роки останні роботи і ставрової моделі ринку. Є проблеми, є перекоси, але все ж таки зазначу, що закон про ринок електричної енергії, він європейський, він конкурентний, і все залежить від того, як його імплементувати і яким чином входити в цей ринок поступово. Соєвий конфлікт. Компанія «Каховка Промагро» не припиняє спроб привласнити майно найбільшого в Україні заводу з переробки сої «Каховка Протеїн Агро». Сьогодні відбулося чергове засідання у справі рейдерського захоплення підприємства. Подробиці в матеріалі. Господарський суд Києва за позовом компанії «Каховка Промагро» розглядають питання про визнання недійсним іпотечного договору, який у 2015-му законний власник агрокомплексу «Каховка Протеїн Агро» уклав із фінустановою, виділивши під заставу частину майна. Компанія позивається, зокрема, й до Мін'юсту. Відповідачі ж вважають, міністерство не може виступати у справі відповідачем, адже усі дії щодо майна підприємства були здійснені приватним нотаріусом. Клопотання про виключення Мін'юсту як відповідача у справі суддя Бойко відхилив. Натомість із усною заявою виступив представник фінустанови. На думку адвоката Містобанку, справа взагалі не може розглядатися господарським судом Києва і має бути передана в Донецьку область. Це справа, банкрутна справа у відношенні «Каховка Промагро». І це майно, якщо воно оспорюється «Каховка Промагро», і оскільки це стосується майна банкрута, необхідно розглядати в суді в межах провадження банкрутної справи, тобто в господарському суді Донецької області. І ще одне подібне клопотання заявив відповідач. Справу просять передати до суду за місцем знаходження майна, тобто до Нової Каховки. Втім, розгляд представлених заяв суддя Бойка вирішує відкласти. Понад рік «Каховка Промагро» намагається усіма можливими методами заволодіти майном агрокомплексу «Каховка Протеїн Агро». Роботу підприємства рейдери блокували кілька разів. Для цього навіть звозили до Нової Каховки озброєних тітушок, а у січні минулого року ділки влаштували на заводі масові безлади. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». Майже 100 українських містечок отримали урядову допомогу на розвиток культурної, соціальної, освітньої та спортивної інфраструктури. Спецпроєктом «Малі міста – великі враження» опікується прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, на такі проекти з бюджету виділено 400 мільйонів гривень. За словами голови уряду, це завдяки децентралізації. Гройсман вважає, що треба підтримувати історичні традиції малих містечок. Зараз ми змінюємо це для того, щоб дати можливість кожній відкрити громаді відкрити свій потенціал. Знайти щось таке, що привертає увагу, що може творити якісний прецедент для подійного туризму, щоб до вас приїжджали люди, щоб ви підкреслювали нашу велич, наші можливості держави і взагалі українського народу. І підкреслюю, що оця ініціатива збільшити фінансування, там майже в 10 разів, навіть більше, це була от якраз відповідь на ваші ініціативи. Центр допомоги передчасно народженим дітям відкрили у Луцьку. Заклади «Колиска надії» працюють також в інших містах України, де рятують життя малятам-поспішайкам. Гроші на обладнання центрів надав фонд Віктора Пінчука. Усі деталі в нашому матеріалі. Вага 800 грамів при народженні. Цьому хлопчику 3 дні від народження. У нього поки що немає імені. Серед пелюшок дитину ледве можна розгледіти. Я вам на секундочку, бо вони в нас дуже, як курчата, дуже швидко мерзнуть. Для того, щоб забезпечувати температурний режим, а тепло для них – це теж один фактор, який визначає життя такої дитини. Дітки знаходяться в інкубаторі. Хлопчик зараз в інкубаторі. Його зріст не сягає і 40 сантиметрів. Надто крихітний, щоб вижити без спеціальних апаратів. Сам не дихає. За дитиною цілодобово спостерігають лікарі.
Однозначно необхідно і сучасна, адекватна апаратура, яка включає в себе і інкубатори, і відповідно дихальну апаратуру для підтримки вентиляції легень, і монітори, які цілодобово слідкують за життєважливими функціями дитинки, і інфузомати, які цілодобово безперестанно подають для них всі необхідні речовини. Центр надання допомоги новонародженим «Колиски надії» обладнаний, за останнім словом, техніки. Кошти на сучасні апарати виділив фонд імені Віктора Пінчука. Ми привезли сюди і подарували медичне обладнання, це дихальна апаратура, апарат для досліджень ультразвукових, електроенцефалограф, потім є монітор життєво важливих функцій, транспортний інкубатор. Тобто обладнання, яке дозволяє таким діткам вижити і рости здоровими. Загальна вартість цього обладнання майже 7 мільйонів гривень. Таку ж техніку фонд Пінчука подарував і Волинському обласному перинатальному центру. Метою створення благодійної програми «Колиски надії» є скорочення малюкової смертності. За даними лікарів наших партнерських центрів, завдяки обладнанню, переданому фондом Віктора Пінчука, було врятовано майже 50 тисяч малюків, і ми цим дуже-дуже пишаємося. За 13 років існування програми «Колиски надії» фонд Віктора Пінчука інвестував в обладнання для недоношених дітей понад 112 мільйонів гривень. Центр у Луцьку став 35-м. Нині такі заклади працюють по всій Україні. Коли ми його відкривали, в общем-то, оборудование подключили там, на несколько дней раньше, и сразу двойня родилась, 650 и 750 грамм, два мальчика, я так помню. Я когда их увидел, я первый раз увидел. Тогда, это первый раз, я был в шоке, они помещались фактически на ладошке, и я прийняв рішення, прямо там об'явив, що ми будемо робити це по всій стороні. Поки у новоствореному центрі «Колиски надії» медики проходять навчання, аби виходжувати передчасно народжених діток. Роботу заклад розпочне вже у серпні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Луцьк. Сільське господарство має стати пріоритетним напрямком для країни. Про це заявили в аграрній партії. Представники поліцила сьогодні зібрали тисячі прихильників у Київській області. Докладніше про цей захід у наступному матеріалі. Місто Бориспіль. Триває передвиборчий тур аграрної партії. Зірка заходу – співак Олег Винник. Зірка запевняє, поліцилу підтримує свідомо. Мовляв, саме висуванці від аграрної партії сприятимуть розвитку українського села. Ми всі знаємо, що неважливо, з якої сфери йдуть люди до політики, важливо, що вони роблять. Я знаю Михайла Михайловича по його справі, по його бізнесу, по відповідальності. Людина, яка завжди відповідала за свої вчинки, за свій бізнес. Людина, котра є господаром на своїй землі. Наскільки це круто, наскільки це корисно і правдиво, і відверто, і ти розумієш, як цивілізована людина, що є діло, є праця. Михайло Поплавський – перший номер у виборчому списку аграрної партії. На сцені заспівав разом з Олегом Винником. За словами політика, підтримка співака для нього дуже важлива. Аграрна партія вперше за 15 років зараз йде в парламент і хотіла, щоб представництво було серйозне в парламенті. Ми, я хочу сказати два моменти. Ми з Олегом із села, вже батьків, наших нема царства небесне. Вони дуже важко працювали в селі. Передвиборчий тур аграрної партії закінчується. Залишився лише один концерт. Відбудеться він вже завтра у Кропивницькому. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер». Лівія видала Британії брата смертника з Манчестера. Нешема Абаді звинувачують у допомозі в організації теракту на концерті 2 роки тому. Відповідальність за цю атаку взяло на себе терористичне угруповання ІДІЛ. Як проходить розслідування, розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. На це чекали аж 2 роки. Лівія нарешті погодилася екстрадувати свого громадянина Ашема Абеді. Цей поліцейський кортеж везе його з аеропорту прямо в поліцейський відділок. 22-річний Ашем – молодший брат смертника, який влаштував теракт на Манчестерській арені 2 роки тому. Салман Абеді підірвав себе наприкінці концерту співачки Аріани Гранде. Це один із найкривавіших терактів у британській історії. Серед 22 загиблих – підлітки й діти. Ще сотні отримали поранення.
Це дуже важливий момент для розслідування. Я сподіваюся, що його оцінять родичі жертв. Їм було дуже нелегко в цей важкий час, поки вони шукали справедливості, але вони пройшли цей шлях з гідністю. Зараз нам усім потрібно побачити розвиток цієї справи і доведення її до суду. Ашема Абеді звинувачують у вбивстві 22 людей, а також у замаху на вбивство та змові з метою вчинення теракту. Сам хлопець не брав участі у виконанні злочину. На цих знімках із камер відеоспостереження видно, що його брат діяв сам. Утім, детективи вважають, що Ашем допоміг смертнику зробити детонатор для бомби та купив хімікати для вибухівки. Також брати розмовляли телефоном за 15 хвилин до теракту. З часу теракту на Манчестерській арені 22 травня 2017 року ми, подумки, були із сім'ями тих, хто втратив своїх родичів, і сотнями тих, хто страждає від серйозних фізичних і психологічних травм. Вони завжди залишилися в центрі нашого розслідування. Ми розуміємо, що на новину про екстрадицію Ашема Абеді чекали давно, і радіємо, що нарешті це сталося. Обидва брати народилися в Манчестері і отримали британське громадянство. Їхні батьки емігрували до Британії з Лівії, тікали від режиму Каддафі. Після його повалення батьки повернулися на батьківщину. Туди ж за кілька днів до теракту поїхав і молодший син. Останні два роки Ашем Абеді провів у лівійській в'язниці. Весь цей час розглядали запит на його екстрадицію. Після прибуття хлопця до Британії одразу ж провели перше засідання суду. Йому зачитали усі звинувачення. Втім, сам Абеді каже, що ні в чому не винен. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». 33 людини загинули, десятка дістали опіки внаслідок пожежі на студії аніме в японському місті Кіото. За словами очевидців, перед займанням пролунали вибухи. Студія розташована у триповерховій будівлі. Вогонь стрімко поширився, значно пошкоджені два верхні поверхи. Основна версія – підпал. Поліція затримала на місці інциденту чоловіка з каністрою бензину. Мотиви його вчинку невідомі. Холодна і кам'яниста Ісландія невдовзі зазеленіє. Так вирішила влада країни і запровадила програму з відновлення лісів. Чому вони зникли та як їх повертатимуть на острів, знає Ольга Жидецька. Нині важко повірити, що відомо своїми місячними пейзажами Ісландію колись вкривали кучеряві березові ліси. Так було, аж допоки у 9 столітті сюди не прибули вікінги. Вони нещадно зрубували дерева, щоб збудити будинки та опалювати їх. Після втручання людських рук на спорожнілій землі господарювали суворий місцевий клімат та вітри. Це призвело до знищення родючого шару ґрунту. Це один із найгірших прикладів ерозії ґрунту на низовині в Ісландії. Саме тут ми плануємо відновити ліс, щоб стабілізувати ґрунт та захистити найближче місто. На проблему звернули увагу ще всередині минулого століття, але ґрунтовно за неї взялися лише торік. Тотальне озеленення країни уряд визначив пріоритетом, виділив чимале фінансування та максимально залучив фахівців. Завдяки цьому за 20 років влада сподівається на 40% зменшити викиди парникових газів, адже наслідки глобального потепління гостро відчутні навіть тут. Основною перепоною для росту лісів тут була низька температура, коротке та прохолодне літо. Але ми вже відчуваємо, що погода змінюється, як і клімат загалом. Озеленювати холодну ісландську пустелю вирішили не тільки звичною для цієї місцевості березою. У десятках розсадників довкола Рейк'явіка щороку готують майже 900 тисяч саджанців тополі, сосни та ялини. Сосна і ялина вже з ісландського насіння, колишні були залязки, але тепер у нас є 30, 40 і 50-річні дерева, і ми теж збираємо з них насіння. За останніми підрахунками, ліси охоплюють лише 0,5% площі острова. Але ісландці сподіваються, що паростки, висаджені на сотні гектарів чорного піску та базальту, приживуться та пожвавлять похмурі тутешні краєвиди. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер». Скільки років тюрми дали найвідомішому мексиканському наркобарону та як статуя Христа стала символом корупції в Перу? Про це та інше надалі в нашому огляді. Довічне ув'язнення та ще плюс 30 років. Такий вирок виніс суд у Нью-Йорку мексиканському наркобарону Хуакіну Гусману на прізвисько Ель Чапо. Крім того, він має сплатити понад 12,5 мільярдів штрафу. 62-річного очільника наркокартелю вважають найвідомішим злочинцем сучасності. Серед звинувачень – контрабанда до Сполучених Штатів, сотень тонн кокаїну та інших наркотиків впродовж останніх 25 років, вбивства та підкуп.
Американський сенатор звернувся до ФБР через популярний додаток для смартфонів FaceApp. Ця програма дозволяє зістарити або омолодити обличчя на фото. Варто лише їй надати доступ до світлини. Розробник додатку – фірма з Росії, а зовнішня розвідка цієї країни становить загрозу для нацбезпеки США, нагадав демократ Чак Шумер у листі до Федерального бюро розслідувань і Федеральної торгової комісії. У компанії заявляють, що всі завантажені фото видаляють за 2 доби. Із релігійного символа в корупційний. У Перу розгортається скандал довкола статуї Христа Спасителя. 37-метрову фігуру звели в Лімі ще 2011 року. Будівельна компанія-гігант Одебрещ подарувала її тоді ще президентові Аланові Гарсії. Роботи обійшлися у 800 мільйонів доларів. Але з'ясувалося, що компанія разом із колишнім лідером були пов'язані у корупційних схемах. Тепер тисячі активістів вимагають знести статую, яку в народі вже прозвали «Христос злодіїв». Штучний сніг для льодовиків. Вчені з Німеччини знайшли спосіб відновлення крижаної поверхні в Антарктиді. Для стабілізації льодовиків знадобиться понад 7 мільярдів тонн штучного снігу, джерелом якого повинні стати трильйони тонн води з океану. За словами дослідників, лід тане з кожним роком все швидше, тому проблему варто вирішувати негайно. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі!